Дефіцит вакансій та нестача фахівців. Нацбанк України прогнозує у 2022 році рівень безробіття більш ніж 9%. Чи вистачає роботи у Дніпрі та які спеціальності найпопулярніші? Сьогодні у студії відкритого розповість начальниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради Тетяна Янушкевич. Вітаю вас, Тетяно. Тож розкажіть, яка ситуація у Дніпрі з безробіттям, скільки людей зараз у пошуках роботи? На теперішній час офіційний статус безробітного має 3267 осіб. Але це не означає те, що в пошуках роботи знаходиться саме така кількість осіб. Це офіційні безробітні. Офіційні безробітні, які стоять на обліку в центрі зайнятості. Є особи, які на теперішній час працевлаштовані, але також підшуковують собі більш підходящі умови праці та більшу заробітну платню. А також особи, які не становились з будь-яких підстав на облік у центр зайнятості. Яка статистика безробітних за останні роки? Чи їхня кількість збільшується, чи навпаки зменшується? Ми здійснювали аналіз кількості безробітних у минулому році станом на 1 лютого 2021 року і станом на 1 лютого 2022 року. Якщо в цьому році цих осіб 3301 особа, то в прошлому році було 5395 осіб. Тобто майже вдвічі більше. І це було, як я хочу зазначити, пов'язане з тим, що відбулося скорочення робочих місць, деякі роботодавці звільнювали в зв'язку з пандемією. Ринок праці у Дніпрі. Які професії користуються найбільшим попитом у дніпрян і кого зазвичай шукають роботодавці? В Дніпровський міський центр зайнятості звертаються особи з пошуку роботи, які мають різноманітні професії, різноманітний досвід роботи, стаж роботи, але найбільш запитуваними є робочі спеціальності, робочі професії. Це електрозварювальник, токар, фрезерувальник, слюсар, кухар, лікар. Дайте, будь ласка, декілька порад для тих, хто зараз знаходиться у пошуках роботи. По-перше, не слід уникати такої можливості, як звернення до центру зайнятості, оскільки ви отримуєте офіційний статус безробітного. І це означає, що буде йти страховий стаж, який в послідуючому, коли досягнення відбудеться пенсійного віку, буде зарахований до страхового стажу. Це перше. По-друге, буде наданий офіційний статус безробітного, буде відповідна виплата по безробітці. Державним центром зайнятості підшуховується відповідна робота для саме твоєї професії, посади, досвіду роботи. По-третє, я хочу сказати, що ще така порада. Звертайтеся до сайту Дніпровської міської ради. На сайті є сторінка інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради. І там розміщуються всі вакансії, які є наявними в виконавчому органах Дніпровської міської ради, а також на комунальних підприємствах, закладах та установах Дніпровської міської ради. Тобто це офіційне працевлаштування, це офіційна заробітна плата без затримок. Як працює, власне, центр зайнятості у Дніпрі та як допомагає у пошуках роботи? З урахуванням пандемії було запроваджено і дистанційне обслуговування громадян, також були створені електронні сервіси. З тобою спілкується особа, яка має досвід у працевлаштуванні і більш детально спілкуються з особою, яка знаходиться у пошуках роботи, для того, щоб визначити, яку саме робота буде підходити саме цій особі. Окрім центру зайнятості, як місто допомагає у пошуках роботи? Розкажіть, будь ласка. Я хочу сказати, що наше місто організовує вже кілька років такий вид діяльності, як громадські роботи для безробітних. Що це таке? І особлива гордість – це те, що 100% фінансується з місцевого бюджету. В минулому році було надано тимчасові робочі місця, 470 робочих місць для такої ж кількості осіб з оплатою в розмірі мінімальної заробітної плати на тимчасових робочих місцях, на закладах, установах і організаціях Дніпровської міської ради. Дякую за розмову. Я нагадую, гостею у студії новин відкритого сьогодні була начальниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міськради Тетяна Янушкевич. Говорили про ринок праці та як ефективно шукати роботу.